Колеги, вітаю. Дякую всім, хто сьогодні на третій день зібрався в цьому залі. В мене насправді складне завдання, оскільки моя місія презентувати Міністерство культури України і презентувати ті напрямки роботи Міністерства культури України. І мені запропонували тайм 20 хвилин. Я подумала, що все одно всього розказати я не зможу. Щось залишиться за кадром. Тому я спробую структурувати свою розповідь, піти за тією ж методологією, за якою йшли і відбувалися решта панелей. Якщо ви зауважили, тема цієї конференції – це людські ресурси, це креативний сектор і люди. І насправді мені дуже подобалося, що всі модераторки і всі спікери робили акцент саме на людському вимірі культури. Оце теплота людського тіла – це те, що є сьогодні насправді найдорожчим і те, що потрібно зберігати в першу чергу. Тому перша частина мого виступу – це насправді коротко про Міністерство культури. Міністерство культури – це теж інституція, інституція культури. Нас 186. Я очолюю директорат, який називається Директорат культури і мистецтв. Нас 16, в моїй команді 16 людей. Зона нашої відповідальності – це мистецтво, креативні індустрії і мистецька освіта всієї України. Тобто ці 16 людей – це команда, яка, власне, опікується цим. Плюс, так само, ви знаєте, що є безпосереднє керівництво національними колективами, національними закладами культури. Це обов'язок нікуди не зникає. Відповідно, інші директорати, в тому числі директорат культурної спадщини, до якого були інвективи і зауваження щодо того, що не впоралися, не змогли, він кількісно не більший. Тобто, чому мені важливо на цьому наголосити? І оця розвіртуалізація цієї влади, да? Тобто цей міфічне міністерство, яке нібито має бути впливовим, вагомим, має убезпечувати і оберігати. Насправді це ті ж люди, люди, які загрожені, люди, які в стресі. Більше того, вчора прозвучало особисто для мене дуже важливе формулювання. Анастасія Платонова про це згадувала, про інституційну сталість і про інституційну пам'ять. На жаль, на превеликий жаль, Міністерство культури не зберігає цю інституційну пам'ять і інституційну сталість. Про це теж вчора говорили, тобто я можу зацитувати. Дякую за цю можливість. І це насправді теж одна з тих проблем, яка так само екстраполюється далі на все те, що відбувається. Власне, далі друга частина моєї презентації – це оцей зум-аут, да, на фоні того зум-ін, який був зараз. Тут зібрані величезні цифри. Але насправді, я завжди, коли говорю, я завжди підкреслюю, да, що культура – це територія іншої математики. Тут один буває рівним 100 тисячі, ну, тобто одиниця не менше 100. Тобто це абсолютно інша історія і калькуляція. Тобто коли ми говоримо, що в Україні біля 34 тисяч культурних інституцій, які підтримує держава. Власне, ця цифра скоро буде оприлюднена, вже готовий, майже готовий цей реєстр культурних інституцій. Він буде доступний громадськості. Ми нарешті побачимо ці цифри, да, з якими ми оперуємо. Цифра 5 тисяч незалежного сектору, це я її намалювала. Я її намалювала у той спосіб, що в Українського культурного фонду 6500 унікальних заявників за 4 роки.
Відповідно, більшість іззивників – це незалежний сектор. Власне, ця цифра виведена абсолютно через діяльність фонду і того, що уприявнюється через фонд. Насправді, ви знаєте, що з незалежним сектором є величезні проблеми. Він в тіні, і він в тіні навіть з точки зору просто окреслити його межі, зрозуміти, з якими обсягами ми маємо. Я думаю, він набагато більше. Тобто ці 5 тисяч – це абсолютно умовні цифри. Далі ви бачите цифри по, власне, закладам культури конкретним. І цей слайд, він про те, що нас тримало останні 3 роки, тому що українська культура потрапила в, мабуть, найневигіднішу комбінацію. Ми з локдауну перейшли в блекаут. Ми пережили ковід, ми пережили всі ті турбулентності, які були пов'язані з неможливістю провадити діяльність повноцінно. І так само були і загрози життю, і так само були втрати в культурному секторі через ковід. І, власне, далі почалася повномасштабна війна, і насправді ці проблеми, вони масштабувалися, і, власне, всі ті ж загрози, всі ті ж виклики, вони залишилися. Але за рахунок того, що з 2018 року, а насправді теж набагато раніше, у нас був культурний злет, це відбувається після 2014 року. Культура починає себе поводити по-іншому, і це заслуга багатьох-багатьох, в тому числі громадського сектору, який піднявся, і насправді дуже помітні ті проекти, події, інституції, які виникають саме в громадському секторі. Саме це дало змогу нам зараз вийти в ось такі цифри. Це те, що відбувається станом на зараз. Тобто станом на зараз в нас втрачено інституційно, ось, власне, інфраструктурно, да, 3%. Це переважно клуби, це переважно бібліотеки, це те, що знаходиться на сході і на півдні України, там, де ведуться активні бойові дії. І тут я хочу підкреслити, що культура робить свій внесок неоціненний в тому, що культурна інфраструктура також воює на цій війні. Я думаю, ви знаєте, що локації обирають нежитлові будинки. Відповідно, які будинки – це, власне, культурна інфраструктура. Але це, ну, я собі це пояснюю, що це теж внесок, це теж потрібно для перемоги. Тому, власне, питання, як далі ми будемо відбудовувати і що ми будемо відбудовувати. 10% – це близько 20 тисяч креативних людей, які виїхали з України або зараз перебувають в армії. Ці цифри дуже-дуже приблизні. Вони зроблені за рахунок анкетування, які проводив Український культурний фонд, за рахунок того дослідження, які проводили колеги з культурної платформи. Тобто це насправді спроба щось масштабувати з розумінням того, що ми не можемо почути всіх. І це насправді теж одна з найбільших проблем. Я говорила про неї, я її озвучувала, але ми розуміємо, що коли ми говоримо, що переможці пишуть історію, ми розуміємо, що ми сьогодні презентуємо історію успіху. Ми презентуємо тих, хто вижив, тих, хто залишився, тих, хто зміг себе убезпечити. Можу вам сказати, що на регіональному і на локальному рівні ситуація більш ніж загрозлива. Тобто той рівень, до якого важко дійти, простягнути руку і допомогти, і фідбеків з того рівня ми не знаємо. Але за жовтень місяць звільнилося 5 керівників обласних управлінь культури. Це сигнал того, що регіони не витримують. Це сигнал того, що на цьому рівні починається дестабілізація системи. І, відповідно, з центрального рівня ми втрачаємо механізми
власне керування, взаємодії і опускання на рівень вниз. Тобто ми всі розуміємо, що держава не може фізично бути поруч з кожним, да, тобто у держави є інші державні органи, і ця система, вона формується. Тобто коли система з середньої ланки починає руйнуватися, це завжди загрозливо і небезпечно. Більше того, ми чудово розуміємо, що ці кадри, вони так само є унікальними, тому що вони є носіями знань, умінь і, знову ж таки, розуміння локальних ситуацій, як і що відбувається на рівні регіонів. Власне, далі рухаємося далі. Це приблизні цифри, це те, що ми стратегували в міністерстві, це те, що ми закладали один з, насправді, катастрофічних сценаріїв. Ми говорили про падіння економіки на рівні 50%, і ми приблизно говорили про ті цифри, які недоотримує культура. Вона їх недоотримує на розвиток, але, на жаль, сьогодні ми ще говоримо ось про ті цифри втрат, які, власне, завдає тих збитків, які завдає російська армія Україні. Тобто ми їх маємо теж калькулювати і враховувати. 29 листопада, два дні тому, міністр культури Олександр Ткаченко був спікером, запрошеним спікером на Раду міністрів культури Європи. І Міністерство культури України звернулося до колег, до міністерств культури європейських країн з закликом виділити 1% від бюджету на культуру свого для України. Зрозуміло, що ми не розраховуємо на 100% підтримку, але це один з інструментів, який, на нашу думку, дозволить пережити 23-й рік. 23-й рік, який буде дуже складним, і, знову ж таки, всі ризики, пов'язані з війною, яка триває, і з браком ресурсів, вони, я думаю, позначаться, власне, на культурних інституціях і на культурному секторі саме в 23-му році. Це, власне, ось ці потреби, сформульовані в мільярдах євро, це на реконструкцію, власне, зруйнованої культурної спадщини і зруйнованої інфраструктури. І, відповідно, ті інструменти, які буде пропонувати держава для донорів, які можуть заходити, і, ви знаєте, створений United 24, це єдина платформа, яка зараз опікується армією і медициною. Але так само на цій платформі є можливість донатити на культуру, на конкретні культурні інституції, які, власне, зазнали руйнувань внаслідок війни. Так само до, власне, цієї мережі буде обов'язково підключений Український культурний фонд як інструмент, власне, конкурсного прозорого розподілення коштів. І що найважливіше, ось, власне, Ілля презентував прекрасну ініціативу. Таких ініціатив я знаю 4. По різних секторах, з різним успіхом людей, які створили приватні фонди і почали через колег їх наповнювати, роздавати гроші, підтримуючи сектори. Насправді це те, що не змогла зробити держава. Тобто громадський сектор знову підстрахував державу. Тому що, як правильно сказав Ілля, ми швидкі, ми гнучкі, і ми можемо робити це ось просто тут і зараз. Ви знаєте, що держава якраз програє завжди в швидкості будь-чого. Тобто кожний документ має бути затверджений, на затвердження будь-якого порядку використання коштів потрібно мінімум півроку і так далі, і так далі. Тобто держава не може бути швидкою. Але якщо держава завдяки тому, що громадський сектор ось зараз перекрив цей 22-й рік, ми дуже сподіваємося, що в 23-му році держава вийде, власне, теж на активну підтримку. І, власне, це про синергію і про взаємодію, да, як держава може розраховувати на підтримку громадського сектору. І, власне, до теми нашої конференції я виписала ті теми, які
хвилюють мене як людину, хвилюють мене як мистецтвознавицю, хвилюють мене як директорку директорату. Це те, як на мене, про що ми будемо говорити, сперечатися, думати і думати, як виходити з цих ситуацій. Перша проблема, так, це життєстійкість людей і інституцій. Ви за два дні чули ці розмови, і в кулуарах ми так само про це розмовляли. Директорка музею, яка може виїхати чи не може вивезти колекцію, тобто кого рятувати, людей чи колекцію, що важливіше, інституція чи команда, і, власне, чим ми міряємо інституцію. Це, насправді, ті питання, які будуть виникати після перемоги. Ми будемо до них повертатися, будемо говорити. Ось тут головне не забути про те, що, як на мене, індивідуальний вибір або індивідуальні обставини і важливість життя кожної людини мають переважити те, що ми називаємо громадянським обов'язком. Мистецька освіта, оскільки Алевтіна згадала про це дійсно величезна проблема, це було проблемою до війни, і сьогодні мистецька освіта, на жаль, в дуже тяжкому стані. Я не буду дуже глибоко занурюватися в подробиці, але ми всі розуміємо, що мистецька освіта – це принцип майстерень, да? Тобто це передання досвіду з рук в руки. Це те, що сьогодні зруйновано, ці зв'язки зруйновані. Онлайн він почасти це намагається компенсувати, але для візуального, аудіального, перформативного сектору освіта онлайн – це не освіта, вибачте, але це дуже-дуже важко працювати в такому форматі, хоча, звісно, всі вузи працюють. На жаль, харківські вузи не змогли розпочати освіту офлайн взагалі. Вони займаються тільки онлайн. Відповідно, це теж певний виклик, певна проблема і питання до того, як з одного боку не втратити ці інституції, з іншого боку зберегти якість мистецької освіти. Відтік мізків, відтік професійних кадрів. Серйозна проблема, говорити про яку можна з кількох сторін. Насправді можна про це говорити як про негативне явище для України, тому що конкуренція на Заході вище, тобто західний ринок праці пропонує вищий рівень конкуренції, відповідно, їдуть фахівці більш кваліфіковані, залишаються менш кваліфіковані в Україні, в чому ми бачимо загрозу в тому, що Україна буде знекровлена. З іншого боку, за ці 9 місяців Україна ніколи не мала таку кількість зарубіжних міжнародних проєктів, копродукцій, співпраці, власне, і міжінституційної, і на індивідуальному рівні. Тобто, з одного боку, втрата кадрів позначилася на тому, що Україна сьогодні дуже широко представлена. Не буду зупинятися на подіях, ви їх всі знаєте. Насправді, і найбільша виставка і Венеційська бієналь в цьому році була за присутності України. Тобто це теж говорить про потужність, можливість і так далі. Тобто, як на мене, ось у теми відтік кадрів є два ось такі аспекти, можливо, їх більше. Наступна тема – це доокуповані території. І це величезна проблема з точки зору, у який спосіб ми туди повернемося. І ми всі розуміємо, що це має бути у фокусі, і це має бути окрема програма цьому присвячена. На жаль, Росія, яка заходить на будь-яку територію, вона залишає просто випалену землю. Тобто те, що відбувається на деокупованій території, це з одного боку руйнування інфраструктури, а з іншого боку це оцей депресивний і страшний світ російської культури,
тому що проводилося зомбування, відключалися українські канали, ставилися українські фільми. Один з цих фільмів, наприклад, «Солнцепьок», який знятий спеціально про ДНР, він так само був в списку, тобто це зомбування, показ і так далі. У який спосіб Україна має повернутися і не просто повернутися, а виявити надзвичайну відповідальність і опіку. І це теж, ви розумієте, це теж величезний виклик для тих культурних інституцій, які, ми розуміємо, знекровлені, але так само їм потрібно підтримувати колег на деокупованих територіях. Наступна тема ще більш складна – це колаборація і еміграція. Я думаю, ні для кого не секрет, що ми будемо, це розділені теми, це не одне і те ж саме, але насправді думка в чому? Ніби інтуїтивно все зрозуміло щодо колаборантів, і є визначення, і є певні маркери, за якими це визначати. Але насправді питання, власне, теж до мистецької спільноти, як на мене, ця тема має бути проговорена і зафіксована з якимись, я не знаю, ціннісними підходами. Тобто, що вважати колаборацією і як з цим бути. Еміграція так само сьогодні чомусь інколи сприймається через негативну оптику, чомусь люди, які виїхали, теж вважаються втікачами. Більше того, є проблема виїзду чоловіків за кордон. Ви знаєте, сьогодні це підтримується, власне, Міністерством культури, і є спеціальні домовленості. Але питання повернення цих чоловіків за кордон. І ви собі не повірите, але ось буквально позавчора в Києві актори одного київського театру написали заяву про те, що ось директор перебуває за кордоном протизаконно, і це, власне, є зрада батьківщині. Тобто, здавалось би, тема така зрозуміла, інтуїтивно зрозуміла, але все одно є хейт в сторону людей, які виїхали і працюють, особливо чоловіків. І остання тема, яка мені теж дуже важлива, і насправді тема, яка буде в фокусі, це ветерани. Ветерани як митці і ветерани як аудиторії. Це ті люди, які повернуться з війни, у яких буде інший досвід, які будуть хотіти іншого діалогу, які будуть хотіти говорити про те, що вони бачили, що вони пережили. І, власне, чи зможемо ми створити цей безпечний простір, власне, як в роботі, так і для аудиторії, для того, щоб ветерани розуміли, що вони потрібні. Можу одразу сказати, якщо у когось є ідеї колаборації, Міністерство ветеранів так само відкрите, тобто ми будемо співпрацювати, Міністерство культури буде співпрацювати з Міністерством ветеранів, і будемо думати, у який спосіб, власне, розвивати цю співпрацю для того, щоб відбувалася інтеграція. І знову ж таки, цей новий досвід, я впевнена, він так само змінить, власне, візію. Я завершую, тому що вже в мене закінчується час, вже закінчився. Я наостанок хочу сказати, це дуже коротка презентація з дуже короткими тезами і спробую вписатися в тему конференції. Але насправді хочу завершити такою картинкою, віддаючи данину нашим хазяєвам Польщі, яка гостинно приймає ще одну конференцію, 1967 рік, Тадеуш Кантор, панорамний морський хепінінг. І там одна зі сцен цього хепінінгу – це Тадеуш Кантор у фраку диригує морем.
Насправді, мені здається, що оце диригування морем – це стосунки, управлінські стосунки міністерства, яке нібито управляє культурою. І, власне, ось цієї стихії, якою і є ця культура. І з одного боку, зрозуміло, що в цій сцені є величезна іронія, але з іншого боку, що я бачу в цій метафорі, я бачу синхронізацію. І насправді, з одного боку, це дві системи, які одна від одної не залежать, але при правильній синхронізації і при тому, що ми можемо взаємодіяти, ми можемо бути взаємно корисними, знову ж таки, заходити в продуктивні колаборації, власне, оце диригування стихією або, власне, наближення до стихії, якою є культура, мені здається, це єдиний можливий в моєму уявленні спосіб взаємодії, власне, міністерства і культурної сфери. Дякую за увагу. Якщо є питання, прошу.